Дивись, їде тут. У шльопах. Оно він де, бачиш? Нікуда не бачу, взагалі. Дивіться, акура. В посадці. Оце не видно. Та так красиво його було видно, блядь. Він вже відкотив. За димами, оце він отут за димом стоїть. За цією пилюгою, на. Оце ніхуя не бачить, блядь. Десь бачить, кажуть, одну. Оно, диви, прямо, прямо, он, диви в кущах. Прямо, бач. Бач стоїть в кущах, сука. Єбать, прямо їбать.